Планета кіно. Це щось. Синку, вечеря готова. Ти мене чуєш? Мене звати Барт. Я працюю в готелі. Андреа Рівера. Хочу заселитися. То як тебе звати? Мене звати Барт. Я дуже рада знайомству, Барт. Так, я теж. Я працюю з 8 вечора по 4 ранку. Так. Номер 124, вихід у басейн крізь скляні двері. Будьте обережні. Ти що тут робиш? Пусти мене! Здається, ця людина мертва. Знайдено труп жінки. Ти в курсі, що в тебе руки в крові? Цікаво було, яка та кров, тож я помацав. Ти що, цікавишся кров'ю? Ти відчуваєш щодо дружини. Що вона робила в готелі посеред ночі? Що ти тут робиш? Той малий. Може, він вбивця? Він вразливий хлопчик! Ти щось прихопиш. Щодо цього я переконаний. Шкода, переконання заважають об'єктивності. Через самотність ми робимо дурниці. До чого може призвести така самотність? Такий страшний розпач. Це гримуча суч! Руки геть від мого сина! Не змушу мене. Я так не можу! Та я просто вихоплю з кишені ствол і застрелю цього мерзотника! Чого ви чекаєте? Заарештуйте його! Стоп, годі! Ти записував нас? Ти показував це поліції?